Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі в ефірі програма «Романа Джевіпен». День перемоги – один із найсвітліших днів нашої історії. Це свято здобули для нас ті, кого ми нині називаємо ветеранами. Зараз це вже літні люди, яким далеко за 80. Серед них є чимало і ромів. Єдиним джерелом інформації про участь ромів у вітчизняній війні є розповіді самих учасників бойових дій, надрукованих у всеукраїнському двотижневику газеті «Романіях» та книги пам'яті, унікального видання, підготовленого російським ромологом Ніколаєм Безсоновим. В цій книзі він поіменно називає тих ромів, хто брав участь у війні, подає фотознімки про тих, про кого пише. Причому тут і багато фотографій воєнного часу, відрадно, що у цій документальній книзі пам'яті є матеріали про ромів, учасників війни з України. Шкода, що це видання підготовлено в Росії, і не знайшлось нікого, хто видав подібну книгу в Україні. Однак це не переменшує цінності російської книги пам'яті. Сьогодні ми спробуємо розповісти вам, шановні телеглядачі, лише про деяких ромів, воїнів-ветеранів вітчизняної війни. Шкода, що не всі дожили до нашого часу. Михайло Іванович Саненко народився в ромській сім'ї в 1926 році в селі Нехайки Черкаської області. Закінчив 5 класів у 1940 році, був комсомольцем. У 1943 році, коли йому виповнило 17 років, пішов добровільцем слідом за старшим братом Іваном в армію. Призваний був Переяславським, Хмельницьким військовим комісаріатом. Присягу прийняв 15 листопада 1943 року у 52-му запасному стрілковому полку, де й був зарахований автоматником. З лютого по вересень 1944 року воював у 136-й стрілковій дивізії 49-го стрілкового батальйону, а потім 4 роки служив командиром кулеметного відділення гвардійського полку мінометного дивізіону. Михайло Саненко брав участь у боях і бойових походах, винищувальних операціях аж до 9 травня 1945 року, до Дня перемоги. Михайло Іванович був одним із перших радянських солдатів, котрі брали участь у битві за річці Одер. У цьому бою отримав поранення, але дійшов до Берліна. Домобілізувався уже після закінчення війни у званні сержанта. За особисту хоробрість під час Великої Вітчизняної війни був нагороджений орденом Червоної Зірки, орденом Слави третього ступеня. І досі сім'я Михайла Івановича зберігає орденську книжку за номером 090-039, видану вже після війни у 1948 році. До речі, брат Михайла, Іван, з яким він під час війни листувався, був тяжко поранений і помер у Німеччині, не доживши один місяць до Дня перемоги. Наслідки нацистського терору були страшні. Спочатку, з 1936 року, німці почали активну стерилізацію ромів Німеччини. Це привело до того, що велика кількість жінок потім пізніше не змогла мати дітей. З 1941 року почало знищуватися масове знищення ромів на території бувшого Радянського Союзу, коли знищувалися цілі табори, спеціально створені Айзенкомандами. І третім видом терору – це було знищення ромів у концтаборах. Воно почалося в 1943 році. Війна забрала життя не однієї людини. Вічна пам'ять тим, хто полягли на фронтових полях. Проте найстрашніше – це наслідки війни. Це страждання тих, хто вижив. Ром Павло Гуденко мужньо витримав всі труднощі війни. Невдовзі після перемоги зустрів справжнє кохання, створив міцну родину і захворів. Павло Михайлович Гуденко народився у 1911 році у ромській родині на Полтавщині.
У Полтаві і застала 31-річного Павла війна, яка довела його до Ленінграда. Під Ленінградом Павло був контужений, непритомний, засипаний землею. Пролежав він дуже довго, поки його знайшли і відправили в госпіталь. Лікуватися довелося довго, а потім він повернувся в Полтаву з нагородами і частими головними болями. У молодої ромки Ніни Коржової війна забрала матір і старшого брата, якого розстріляли німці. У 1946 році доля звела її з Павлом, який до нестями закохався в прекрасну циганку Ніну. Через місяць вони відгуляли весілля і переїхали жити у Львів. Важким і голодним було повоєнне життя. Проте молодята, які жили в любові та злагоді, на це не звертали уваги. Павло працював, а Ніна доглядала дітей. Все частіше чоловіка мучили нестерпні головні болі і раптовий сон, який він міг опанувати ним у будь-яку хвилину. Вирок лікарів був невтішний. У Павла пухлина мозку, яка утворилася через кілька років після контузії. Назбиравши грошей на квиток, взявши 5 свідоцтв про народження дітей та документи, які підтверджують хворобу чоловіка, жінка приїхала в столицю. І її прийняв Брежнєв, який тоді ще був секретарем. Одразу зателефонував у Ленінградський архів, де підтвердили, що дійсно Павло Гуденко воював, був нагороджений багатьма відзнаками, був контужений і госпіталізований наприкінці війни. У Львові нарешті для родини Гуденко виділили вугілля та дрова, одяг та продукти, а також пенсію для інваліда Великої Вітчизняної війни. Через кілька місяців родина отримала благоустроєну квартиру. А у 1968 році Павлові Михайловичу зробили другу операцію, після якої він помер. Ось так війна забрала щастя, життя та здоров'я у батька 6 дітей. Найбільш війна завдала болю дітям. Вона забрала у них батьків. Відібрала радість дитинства. Але є завжди надія зустріти добрих людей, які зігріють і нагодують знедолену дитину. Коли почалася війна, Віті Гуденку, ромському хлопчику, ще не було 10 років. Його батько добровольцем пішов на фронт захищати батьківщину від фашистської чуми. Незабаром прийшла похоронка з повідомленням про те, що Василь Гуденко в нерівному бою геройськи загинув. Не витримавши такої втрати, мати Віті важко занедужала. Проживали вони тоді у місті Белгород у Росії. Після смерті батька в 1942 році Вітя разом із хворою мамою відправилися в Харків. Двох менших сестер мати тимчасово віддала у родину свого брата, тому за маленькими дітьми хворій жінці було дуже важко доглядати. Оскільки німці наступали надзвичайно стрімко і основними дорогами і залізницями, то вони пересувалися місцевими доріжками, але все ж таки потрапили на окуповану територію. І зараз, через багато років, Віктор Васильович Гуденко пам'ятає ту жахливу картину. Німці вприту розстрілюють маму на його очах. Так у 10 років він став сиротою. Коли вбили маму, розповідає Віктор Васильович, я став пробиратися в Харків один, голодний, тремтячи від нічного холоду. Лінія фронту була нестабільною. Якось заліз під брезент, думав, знайду там що-небудь поїсти. Дивлюся, а там боєприпаси. Мене побачили якісь військові і кудись відвели. Виявляється, я потрапив у розміщення Червоної армії. У штабі стали допитувати. Я все розповів, як загинув батько і як фашисти розстріляли маму. Начальник штабу, вислухавши ромського хлопчика, наказав залишити його у них, тому що навколо німці і він може загинути. Так Вітя Гуденко залишився в полку у розвідроті. Маленький ром був від природи обдарованим хлопчиком, як і багато ромських дітей. Любив співати, грати, танцювати чечотку. Вечорами, коли солдати відпочивали, Вітя влаштовував справжні сольні концерти. Всі полюбили хлопчика. Вітя виконував роботу, яка йому була під силу. Вчився користуватися усіма видами зброї. Чимало військових епізодів далеких воєнних років запам'ятав Віктор Васильович. Якось послали його в розвідку, і його помітили поліцаї. Хлопець забіг в один із сільських будинків, і хазяйка сховала Віктора у пешці, а з краю запалила хмиз. Поліцаї перерили всю хату, та юного розвідника не знайшли. Потім жінка нагодувала його, дала йому відлежатися під ліжком. Так він врятувався. Цікаво, що після війни на зустрічі їхньої дивізії в містечку Руська Поляна Черкаської області він побачив свою рятівницю. І вона пізнала його. 8 бойових нагород має Віктор Гуденко. Був поранений кілька разів. День перемоги зустрів будапештці.
у складі 62-ї Звенигородсько-Будапештської дивізії. Коли закінчилася війна, син полку Віктор Гуденко переїхав в місто Донецьк. Вчився, став кваліфікованим чоботарем, шив також кашкети, працював токарем в електромеханічних майстернях. На жаль, і мирні дні інколи приносять лихо. Пройшло воно будинок Віктора Васильовича. Двоє їхніх синів загинули в автомобільній катастрофі. Віктор Васильович має першу групу інвалідності. Зараз ветеран Великої Вітчизняної війни, і йому вже 75 років. Він сказав якось: «Раніше я часто виступав перед школярами, а зараз, як починаю згадувати війну, так стикається горло». Видів супротиву було декілька. Першими видами супротиву – це була втеча від місць, втеча з тих місць, де роми могли знати, що там були, там знаходяться військові частини. Другим видом супротиву, який, на жаль, дуже мало вивчений, це є повстання у концтаборах. Наприклад, напередодні знищення ромів 2 серпня 1944 року відбулося масове повстання ромів в концтаборі Аушвіц. І третім, найбільшим видом супротиву було вступ ромів добровольцями до лав Червоної армії. Його життя чимось схоже на долю відомого кіногероя Будулая. Можливо, що і деякі сюжети автор сценару цієї стрічки міг взяти із подібної реальності. Адже на фронт далекого 43-го йшов юний ром Володимир Коржевич. Добровільно. Та й повернувся він з війни у чині капітана. Нині ж він підполковник запасу. А тоді, у часи воєнного лихоліття, жили вони в селі Комарова Маневецького району Волинської області. Звичайнісінька багатодітна ромська родина, які було аж 7 синів. Щойно найстаршому Володимиру виповнилося 18, як він, як і чимало інших його однолітків, потрапив під мобілізацію. Забрали на фронт. Зарахували до танкового полку, де, до речі, і прослужив аж до 7-ї перемоги. Спочатку був орудійним заряджаючим, а потім уже і сам стріляв. Збивав ворожі танки. Ще у Ленінграді після учебки отримав перше офіцерське звання молодшого лейтенанта. Пізніше дослужився до капітана, доки через Прибалтику дійшов аж до Берліна. Після перемоги повернувся рідно в Волинь. Але рідний свої в селі не застав. Шукав їх Володимир по всій окрузі, проте ніхто й нічого про їхню долю не знав. У сусідньому селі подобав собі миловидну українську жіночку, з якою незабаром одружився. Ваня Колишенко народився в місті Дніпропетровську в багатодітній ромській родині, в якій було 8 дітей. Нелегкі були перші місяці війни для 13-річного хлопчика. Разом із дитячим будинком він йшов дорогою війни на схід. Вибивалися з сил. За день вдавалося зробити 2 денних коротких відпочинка та 1 нічний. У ці короткі хвилини перепочинку Ваня не розлучався своєю гармошкою. Якби не вона, для нього важка у тяжкому і небезпечному шляху, але варто було взяти її в руки і розтягнути. На одній з тимчасових стоянок під Харковом його ігру почули пілоти авіаполку. Це імпровізований концерт і вирішив долю маленького Вані Колишенка. Новина про те, що в полку з'явився чорноокий Романо Чаворо з гармошкою, облетіло весь гарнізон. Так фронтовий аеродром став для хлопчика рідним домом. Іван був не тільки здібним музикантом, а ще й тягнувся до техніки. 15 років він став екзамен на майстра по приладах. З техніками полку готував літаки до бойових вильотів, дивуючи пілотів хоробрістю і хмітливістю. Юному техніку постійно доводилося добиратися до флюзеляжа-винищувача під вогнем ворожих зеніток на місцях примусових приземлень літаків, яким був потрібен терміновий ремонт. У перервах між боями Ваня брав у руки баян. У небі звільнених від ворогів радянських земель, в небі Угорщини, Румунії, Югославії, Австрії мужніла бойова слава 164-го винищувального Галицького орденів Суворова і Кутузова авіаційного полку. Військовий технік ескадрилії війну закінчив у Відні. Тут він і став артистом ансамблю пісні і танцю 17-ї повітряної армії. Після війни Іван Ілліч Колишенко закінчив Київську консерваторію, став випускником диригентно-хорового факультету, працював директором Дніпропетровської дитячої музичної школи номер 2.
У нашій області теж є чимало воїнів-ветеранів Великої Вітчизняної війни. Вони 9 травня завжди починають парад перемоги, урочисту ходу до меморіалу слави в Ужгороді. На жаль, серед них вже немає Сидора Адама. Але у нас збереглось його інтерв'ю, яке незадовго до смерті він надав журналістці Тетяні Грицещук. Народився у Перечині 19 червня 1927 року. Закінчив горожанську школу. Предмети читали українською, угорською мовами. Іноземна була німецька. А ромська рідна володів ще словацькою, польською. Цікаві були в нього ім'я. Прізвище – ромське. Ім'я по батькові – українське. Мій батько Юрій Біло був родом з Росії. Коли він приїхав до Перечина, познайомився з ромкою Марією Адам. Двоє молодих людей покохали один одного і взяли шлюб. Моя мама своєму чоловікові і майбутнім 6 дітям дала своє прізвище. Груди Сидора Адама прикрашали ордени і медалі. Ось що він розказує. Я воював і служив у армії 6 років. В свої 16 літ потрапив у мадярський табір, що був розміщений у селі Кострино Великоберезнянського району, де мусив виконувати своїми ровесниками і старшими братами різні роботи. Жандарми пильнували за нами. Важко було справлятися з роботою. Та й харчування було ніяке. 2 рази в день годували якоюсь баландою. Отож, іще з кількома друзями по нещастю вирішив тікати. Від жандармів хіба втечеш? Зловили відразу. Зав'язали ззаду руки і повісили. У такому стані залишили на кілька годин. Але кари й погрози мене не зупинили. Через кілька місяців організував повторну втечу. На дворі була сувора зима. І ми переховувалися в Ужгороді на цвинтарі Кальварія. Згодом я повернувся додому, у рідний Перечин, а в листопаді 1944 року пішов добровольцем у Червону армію. Нас, молодих юнаків-добровольців, привезли у Сваляво. Там дали одяг, провели заняття з нами, а звідти мій шлях піхотинця 4-го Українського фронту пролягав через Собранці, Михайлівці. Під Гуменем отримав поранення. 5 днів перебував у шпиталі у місті Оломоуц, а потім знову на передову, але на інший фронт. Фронтовими дорогами пройшов майже всю Польщу. Радісну звістку 9 травня, День перемоги, зустрів поблизу Берліна. Повернувся у рідний Перечин, згодом продовжував службу у рядах радянської армії у різних містах – Чернівцях, Коломиї, Хусті. А в 1950 році демобілізувався у званні старшини. Отож, за бойові заслуги і відвагу відмінну службу нагороджений різними орденами і медалями. Я з роду ромського, тим і пишаюсь, люби повторювати Сидір Адам. Люди, будьте пильними, щоб жах війни більше ніколи і ніде не повторився. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ви дивились програму Романа Джевіпен. Держава дбає про ветеранів Великої Вітчизняної війни. Але їх з кожним роком стає все менше і менше. Дякуємо вам, ветерани, за наше мирне весняне небо. Здоров'я вам, сил, бадьорості. Ваші діти, онуки, правнуки пишаються вами. Низько вклоняємось вашому подвигу. Ту медикена за Марі Романі програма. Те амаре пуредер мануша преджівділе е война. Но коле пурендер сако берш ачел фримедер те фримедер. Он будкер де пренгала менде, пренгала Марі Романі історія.
Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в житті, в роботі. Гарного вам настрою. Зустрінемось вже за тиждень. Ачен, Девлеге.